Президент України Володимир Зеленський показав українцям перші винищувачі F-16, які вже прибули до нас. На опублікованому відео прес-службою президента можна було побачити, що на літаках вже встановлене різне озброєння. Головнокомандувач Сирський заявив, що це означає, що знищених окупантів буде більше збитих ракет і літаків, якими російські злочинці атакують українські міста. Іван Олексійович, чи стане це переломним моментом у боротьбі з російською агресією на полі бою? І які це неприємності може завдавати російським сушкам? І, звичайно, декілька слів про те, яким озброєнням та якою протиповітряною обороною оснащені дані винищувачі? Тут, перш за все, варто розуміти, що переступлений бар'єр не тільки військовому, а й в технологічному плані для нас, оскільки ми, хай це декілька літаків на початках, ми розуміємо, що авіапарк буде безперервно зростати, ми переступили бар'єр чи отримали доступ до авіації в рази технологічного рівня, ніж пострадянський чи російський модерновий, який в своїй суті все одно орієнтується на радянську конструкторську систему, на радянську технологію, на радянське оснащення, виготовлення, ремонту чи тої ж самої амортизації технологій своїх військ, своєї авіації. Ми зараз заходимо в абсолютно нову еру авіації в Україні, авіабудування, оскільки якщо на початковому етапі ті ж самі F-16 чи різні модифікації F-16, я впевнений, вони прийдуть, а з часом буде і важка бомбардувальна авіація країн НАТО чи західних зразків, оскільки самі F-16, вони не впливатимуть на перебіг бою, але в тій кількості, яка є зараз, звичайно, суттєвих змін, принаймні на початках, не призведуть. Але вони є тільки однією складовою натівської авіації чи європейсько-американської, і для максимально ефективного їхнього застосування потрібно також і інші типи види авіації, і потрібні системи протиповітряної оборони, управління, які, власне, через ці F-16 можуть взаємодіяти з військами чи покращити ефективність інших родів, типів військ, що насправді дуже важливо, оскільки F-16 – це буде зв'язна ланка як із протиповітряною обороною, так і зв'язна ланка для управління військами там оперативного рівня, як і, звичайно, вони посилять протиповітряну оборону проти ворожої авіації, оскільки в них і авіоніка краща, і якщо вникати в сугубо технічні моменти, ну це звичайно краще за мене можуть сказати авіатори або пілоти, які на них літають, або техпрацівники, які інженери, які їх обслуговують, і звичайно, що всю номенклатуру озброєння, захисту, навігації, управління не буде показано ніколи, а навіть ті фотографії, які з'являються в доступі, чи те обладнання, про яке ми бачимо, ну ми розуміємо, що на 99% це не випадково. Але насправді це не весь спектр, бо навіть ті ж самі Storm Shadow, які ми адаптовували під нашу авіацію, зараз не потрібно буде адаптовувати, оскільки це, скажімо так, прямі носії їх з'явилися в Україні. Ну і розуміємо, що з часом зайдуть і, скажімо, інженерія на рівні тих самих і рівно нашого Укроборонпрому або військових авіаційних підприємств, де буде змінюватись і обладнання, і виготовлятимуться на початках, напевно, якісь прості комплектуючі. Ну і ми розуміємо, що ті ж самі літаки, які з'явилися в Україні, вони мають певний запас там рембази, так би мовити, але все одно з часом буде потрібно і в межах України мати такі технічні центри, які будуть виготовляти обладнання, які будуть займатися ремонтом. Це, між іншим, паралель я можу провести в плані, наприклад, танків чи випуску снарядів, які ми зараз мали. Це теж був один з етапів інтеграції в світову
інженерну думку чи світові технології, скажімо так, в набагато кращого рівня, аніж пострадянські. Звичайно, що роботи ще дуже і дуже багато, але сам факт, що ці літаки вже працюють в небі, ми можемо говорити, що певна логістика, не просто сама авіація, а й певна логістика підтримки цієї авіації в Україні з'явилася. Отже, з'явилися і фахівці, і спеціалісти, і пілоти. І також розуміємо, що частина цієї авіації, яка навіть нам передана, не буде використовуватись на полі бою, а буде застосовуватись для підготовки фахівців. І це вже безперервний процес. Можу собі тільки уявити, і це, напевно, тільки історія покаже, яких величезних зусиль докладала Росія, російська агентурна мережа, для того, щоб зірвати такі поставки авіації нам, для того, щоб зірвати будь-яку взаємодію нашу з країнами НАТО в плані передачі авіації, оскільки насправді це ще один крок до вступу нас в НАТО чи в світову високотехнологічну спільноту для того, щоб змінювати тактики, стратегії ведення бою, бо між іншим вони напряму вплинуть на зміну стратегії ведення, зокрема оборонних боїв. Вони вплинуть на те, що все-таки системи протиповітряної оборони, які в нас є країн НАТО, будуть працювати ефективніше за підтримки тої ж самої авіації. Ну і, звичайно, російська, як і авіація, так і армія, буде змушена змінювати свої тактики, стратегії, адаптовуватися під цю ситуацію. А це призведе до багатьох збоїв у роботі, це призведе до багатьох втрат, це призведе до того, що російський генералітет буде, як завжди, працювати на масовість, не на якість, а тобто це призведе і до втрат тої ж самої їхньої авіації. А для нас це важливо в тому плані, що українські вищі навчальні військові заклади, зокрема ті, що готують фахівців з авіації, будуть зобов'язані теж міняти свою навчальну базу. Це важливо, бо будь-який відхід від пост, навіть елементарних пострадянських баз навчальних авіаторів, якщо ми будемо від них відходити, це тільки буде позитив, це насправді дуже добре. Тобто ми розуміємо, що комплекс подій, насправді, які призвели до того, що з'явилася ця авіація в Україні, він дуже і дуже величезний, і в дуже багатьох випадках незримий для нашого ока, або навіть не те, що не перебуває у публічному просторі, не зараз ще не до кінця запустив усі події, усі ті шестерні, які мають змінити в Україні багато як і управлінських рішень, так і технологічних. Ну, але що важливо для нас зараз, що і психологічно воно впливає на російські війська, воно впливатиме на російських пілотів, бо розуміємо, що і обережнішими стануть, і особливо, якщо будуть перші збиті літаки, це російські, це психологічно на них серйозно впливатиме. З іншої сторони, маємо розуміти, що і ворог буде полювати за цією авіацією, за F-16 чи F-18, які будуть приходити. Звичайно, розуміємо, що будь-яка наша помилка, там, чи пошкодження авіації, чи в інших якихось моментах буде російською пропагандою роздуватися просто до необмежених масштабів, до масштабів рівня вселенської трагедії. Ну, це все прийдеться нам сепарувати, відфільтровувати, відкидати. Насправді це дуже, дуже позитивний і величезний крок. Чи, власне, в переходу української армії, військової думки та інженерної, технічної, повторюсь, і політичної на інший рівень. З іншої сторони, це не означає, що має бути якесь розслаблення в суспільстві, чи очікування швидких, легких перемог, чи кардинальних змін на лінії фронту. Насправді цей маховик набиратиме оборотів дуже поступово, дуже повільно, оскільки все-таки ми маємо розуміти, що F-16 на театрі бойових дій України не бував, та навіть і в Європі не задіювались дуже давно, дуже довго. І, звичайно, їх теж треба буде адаптувати,
до сучасних реалій викликів війни. Їх треба буде інтегрувати в систему використання авіації української, яка є, як скажімо, і пострадянською, і, власне, яка там вже мала і свої якісь внутрішні інженерні зміни, технічні зміни. Їх потрібно буде вводити взаємодію з наземними силами нашими, які управління яких відрізняється, скажімо, від управління взаємодії між військами чи родами, чи системами, як це є в країнах НАТО. Тому що дуже багато буде роботи. Але, з другої сторони, коли ми оце все пройдемо, маємо розуміти, що українські пілоти, українські військові будуть мати вкотре унікальний досвід вміння пілотувати як західну, так і українську техніку, які матимуть досвід, власне, вивчати взаємодію чи протидію, навіть ведення бою безпосередньо в себе в Україні. Тому цей момент можна вважати досить історичним і епохальним у плані все-таки прискорення перемоги, але знову ж це не означає, що це буде виглядати сьогодні, завтра чи вже. Це буде відбуватись поступово, і ми можемо, скажімо, через рік оглянутись на теперішні дні і побачити, наскільки суттєві будуть зміни. Це те саме, що в свій час, як у нас з'являлися хаймарси, з вами ж прекрасно пам'ятаємо, так, коли була критика, що там тих декілька хаймарсів, там два десятки, але вони, по суті, змінили серйозно свій час поле бою, знищили ворожу логістику і дали нам серйозно провести військові операції там, оперативного і стратегічного рівня, це звільнення Харківщини, Херсонщини. Друга сторона, вони змінили повністю артилерійську думку, взагалі систему ведення бою. І поява той ж самої зараз авіації так само впливатиме на зміну підходу до ведення війни. Скільки таких суден є, скільки буде потрібно? Ну, звичайно, я думаю, що це все-таки військова таємниця. І навіть якщо в них є вже перші результати роботи, я розчарую, напевно, наших слухачів, глядачів, але це буде приховуватися максимально довго або не буде освітлюватися повний спектр для того, щоб ворог максимально довго не міг адаптувати свої системи протидії, свою тактику, стратегію протидії цій авіації. Тому то, що ми будемо отримувати інформацію про те, що F-16 знищили ворожий аеродром чи ворожий літак, це насправді буде мінімальна інформація, бо чим довше ворог не знатиме правди, тим краще. Хоча з іншої сторони, я думаю, що важливо, щоб ми вірили в цю зброю, а статистика забувається, це, на жаль, правда, але не забувається ніколи подвиг пілота, ніколи не забувається масштабна робота, яка впливає на зміну, власне, перебігу бойових дій. Ну і історія обов'язково потім розставить крапки над і розкаже про всіх, хто дійсно чинив подвиг, хто знищив ворога. Ну і, на жаль, може, будемо і знати про помилки, які, скажімо, не знищували, але десь завдавали нам викликів, які не давали прискорити процес винищення ворога. Звичайно, що роботи дуже багато ще. Звичайно, що ми будемо всі дуже пильно спостерігати за цими подіями, за цим перебігом. Але тут всім варто набратися терпінням і віри в себе, і для того, щоб бути завжди готовим стати на захист, якщо ви ще не перебуваєте в Збройних силах.